Лекції-подкасти до дня відкриття Центру сучасної культури в Дніпрі. Добрий день. Мене звати Олексій Родинський, я кінорежисер. І ця лекція, яка називається «Простір міста в неігровому кіно», відбувається в рамках онлайн-відкриття Центру сучасної культури в Дніпрі за підтримки УКФ. Отже, сьогодні я розповім на прикладах із свого власного досвіду про простір міста в неігровому кіно. Але для початку, я думаю, було би корисно розібратися нам в термінології, щоб визначитись, власне, що ми маємо на увазі під неігровим кіно, під простором міста. Почну, мабуть, з цієї фрази «неігрове кіно». Насправді, незважаючи на те, що вона може звучати дещо загадково, це, в принципі, синонім такого поняття, як документальне кіно, непостановочне кіно. Термін «неігрове кіно» я використовую взаємозамінно з усіма цими іншими поняттями. В цьому випадку його використання продиктовано виключно милозвучністю фрази. Але я би також хотів уточнити, яким саме неігровим кіно я займаюся, адже моя сьогоднішня доповідь буде побудована в основному на прикладах із моєї власної практики. Отже, неігрове кіно для мене – це перш за все кіно, яке належить до сфери реалістичного мистецтва і до сфери мистецтва критичного. Та? Що я під цим маю на увазі? Документальний реалізм як напрямок в сучасному мистецтві – це реалізм, який не просто відтворює навколишню реальність, а бере участь у суспільних відносинах, які цю реальність формують. І я би хотів трошки детальніше зупинитися на цьому формулюванні «бере участь», да, що означає, що документальне мистецтво бере участь у творенні, у формуванні суспільної реальності. У випадку кіно це зовсім не значить, що фільм має якось виконувати функції прямої суспільної дії, да, або прямої політичної дії. Тобто ті суспільні функції, які насправді в суспільстві виконують акції протесту, громадські кампанії, або такі практики голосування на виборах, наприклад, в тому випадку, коли вони мають сенс, звісно. Під формулюванням мистецтва, яке бере участь в суспільних процесах, я маю на увазі дещо інше, а саме мистецтво, яке описує, зображає чи переописує суспільні відносини, робить їх видимими, да, або, так би мовити, оприявнює. І таким чином це мистецтво виконує функцію суспільної критики, адже воно розвінчує, можна сказати, ідеологічні ілюзії, які домінують в нашому суспільстві. Тут можна б задати питання, чому вважати, що акт зображення, опису чи переопису дійсності є, власне, актом критики цієї дійсності. Да? Тут я би почав з того, що необхідно нагадати, що наша реальність, в якій ми живемо, підпорядкована перш за все логіці ринку, так? І ця логіка, як логіка ринку, логіка ринкових відносин, капіталістична логіка, вона побудована таким чином, що вона видає себе за єдино можливу, єдино природню і безальтернативну логіку, да? За якою існує наше суспільство і, власне, альтернативи цій логіці ми помислити не можемо, перебуваючи в її рамках. Але, як ми знаємо і з історії, і не лише з історії, власне, ринок і ринкова логіка – це якби лише один із механізмів, да, або лише один із способів співіснування людських спільнот. Таких механізмів і способів, насправді, набагато більше. І до того ж, ринок, яким ми його знаємо, ринкові відносини, якими ми їх знаємо, аж ніяк не є ані універсальними, ані позаісторичними, ані вічними механізмами співіснування, так? Але, власне, ринок пробує представити себе саме таким універсальним, вічним, позаісторичним. Так?
І можна сказати, що задача критичного реалізму, документального реалізму – це, серед іншого, зробити видимою цю маніпуляцію, яка дозволяє, власне, ринку вдавати із себе цю універсальну модель, модель універсальних стосунків, модель універсальної взаємодії між людьми і між спільнотами. Якби один із різновидів матеріалу, який дозволяє якби реалістичному мистецтву, так би мовити, розчекулувати цю ідеологію ринку, це, наприклад, зокрема, робота з простором міста. Чому, власне, місто є таким матеріалом, який дозволяє це робити найбільш, як на мене, продуктивно? Адже місто, взагалі, це, перш за все, середовище колективного співіснування. Це середовище, яке твориться шляхом спільного прийняття рішень і, власне, є продуктом цього процесу. Та спільного прийняття рішень, якби людського співжиття і співіснування великої маси людей, маси колективів в якомусь обмеженому фізичному просторі. Так, тобто можна сказати, що місто – це, перш за все, простір колективної взаємодії, простір співпраці. А тим часом ринок і ринкова логіка – це, перш за все, логіка індивідуального зиску, так, це режим конкуренції, егоїстичних інтересів. Тож, процеси, які ми можемо спостерігати в просторі міста в умовах домінування ринкової логіки, вони дозволяють максимально унаочнити ті внутрішні протиріччя ринкової ідеології, яка видає себе за, власне, єдину можливу модель організації суспільства. Як ми можемо переконатися на власному досвіді і на досвіді наших міст, коли простір міста підпорядковується остаточно логіці ринку, ця логіка не здатна його опанувати повністю, да? Не здатна нав'язати цьому колективному простору свою тотальність. І в такій ситуації у просторі міста неминуче виникають розриви, якби діри чи провали, да? Можливо, часом у метафоричному, а часом у досить буквальному смислі. І сьогодні я би хотів поговорити про три приклади якби роботи, власне, з такими дірами чи з такими провалами в міській тканині, які я за кілька останніх років зробив у режимі такого якби документального реалізму, документального кіно, про яке я говорив на початку. І я також трошки прокоментую, говорячи про це, різні методики створення фільмів, які працюють з міським простором. І якби одразу хотів би виділити наперед такі два підходи основні, які я буду коментувати. Один із них – це те, що можна... Те, що можна умовно було б назвати документалістикою участі, так, це фільми, які втручаються активно, меншою чи більшою мірою в ті процеси, які вони закарбовують. А другий підхід, теж з певною дозою умовності, можна було б назвати документалістикою спостереження. Звичайно, ніколи не існує ні перша, ні друга методика в чистому вигляді. Завжди документалістика участі і документалістика спостереження взаємно проникають. І завжди виникає якийсь гібридний такий продукт. Я думаю, що тут вже можна перейти до практичних прикладів із моєї власної практики. За останні роки, коли я працюю, власне, переважно з простором міста і з тими ситуаціями, які виникають внаслідок таких розривів або створення дір, так, в тканині нашого міста. Я зараз маю на увазі місто Київ. І власне, тих процесів, які відбуваються в його просторі за останні роки. І перший
приклад, про який я хотів би поговорити, це документальний фільм, який я зробив у 2016 році, який називається «Сув». Так, назва цього фільму безпосередньо відсилає до такого якби геологічного явища, яке досить характерно для деяких районів міста Києва, як сув, конкретно сув ґрунту. Так, звичайно, можна сказати, що сув ґрунту є чисто геологічним процесом, так, або чимось на кшталт геологічної катастрофи. Насправді, в тому випадку, про який я веду мову, це, власне, комбінація якби геологічної і соціальної катастрофи, коли у 1990-ті роки практично в центрі Києва перестала існувати одна із київських вулиць, яка була відома під назвою Петрівська. Ця вулиця знаходилася, власне, в центрі Києва, і за останні 30 років вона перетворилася практично на непрохідний ліс, або ж, як називають її місцеві мешканці, хащі. Так? І приблизно з 2016-2015 року після кількох десятиліть такого, власне, локального апокаліпсису, коли, власне, людська цивілізація була з цієї вулиці витіснена силами природи, да, і силами соціального занепаду, до цієї вулиці почали повертатися люди, і як це на цю територію почали повертатися люди, і як це часто буває, першопрохідцями цього процесу стали сучасні художники. І, власне, цей фільм, який ми зробили разом з цими художниками, з художніми колективами, зайнятими якби окупацією і створенням якогось нового життя на цьому терені, є цей фільм. Ця ситуація повернення людського життя на цю постапокаліптичну, закинуту територію, звичайно, мала в собі такі утопічні якби ідеї, так, утопічний характер. І ті художники, і художні колективи, які почали на цьому терені працювати, якби неминуче стикнулися з жорсткою реальністю нашого міста, нашої країни. І я би хотів проілюструвати те, про що я говорю, фрагментом невеличким із цього фільму. Ну, взагалі відомо, що графіті — це написання трьох букв на заборі, на стіні. Ми вирішили писати ЕТЦ. Чому ЕТЦ? Це означає тощо, ецетера. Коментар стосовно того, як світ влаштований. Знак нескінченності. Це просто дає нам можливість просто разом переживати абсурдність існування нашого. І воно, як відомо, що гуртом і батька легше вбити. Ми намагаємося побудувати суспільство, яке буде докорінно відрізнятися від всього іншого, що нас оточує. Не притримуємося ніяких традицій, ніяких закономірностей. Кілька питань з приводу господарської діяльності кооперативу. Якщо говорити про нашу основну проблему СУВ, вона ще не вирішує. Він кілька разів звертався. Це хто? Председатель. Класний жакет. Насправді ця робота по ліквідації наслідків для СУВ, вона дуже затратна. Чесно кажучи, таке враження, що він зацікавлений в руйнації гаражів. Поки будете вам председателем, будете безмисленцем. Його міняти треба. Давно вже міняти. Отак, от ви, з цього треба починати. Він вам не підходить. Він не тільки мені не підходить. Вам
Вы его обвиняете в воровстве. Гараж построен незаконно. Его строили люди, которых уже с нами на земле нет. Это правда. Есть людина, яка цей гараж будувала. Вона є, вона на цьому світі. Значить, тому, То, якщо можна, напомніть мені. Так що, не можна тому хлопчику, який зробив той гараж, за якусь ціну продати той гараж? Всім зрозуміло, що такий кусок землі просто в центрі міста не може бути, не може стояти без діла. Що сув, що не сув. Їм просто цю всю землю продати за класні гроші. Вот. Ну і більше нічого не відбувалося. Отже, я би хотів тепер трошки детальніше зупинитися на тому, що я маю на увазі під документалістикою участі на матеріалі цього фільму. Так, цей фільм не створювався сам заради себе, він не створювався як якийсь автономний твір мистецтва, він створювався як процес, який супроводжує роботу художників, художніх колективів і в певному сенсі робить її більш реальною. Так? Тобто окупація вулиці Петрівської, яка відображена у цьому фільмі, художня окупація, я маю на увазі, вона була досить таки прихованою від очей світу, так би мовити. Вона відбувалася у форматі чогось на кшталт сквотування, але йшлося не про сквотування якогось приміщення, а про власне сквотування цілої території, просто неба в центрі міста. Так, це територія, на яку місто, міська влада просто в якийсь момент вирішила заплющити очі, зробити вигляд, що її не існує. І якби вона таким чином випала із тканини міста, поки її не зайняли художники. І, звичайно, була небезпека того, що цей процес виявиться, по-перше, надзвичайно короткотривалим, а по-друге, дуже ефемерним. Так? Тобто, що ця мистецька окупація, яка відбувалася у вигляді серії там, архітектурних інтервенцій, перформансів, якби інших художніх акцій, що вона, власне, розчиниться в повітрі. І для того, щоб цього не сталося, виникла ідея документувати досить ретельно не лише результат цієї окупації, а й весь цей процес. Цей процес, в якому брали участь такі відомі, дуже відомі і не дуже відомі художники, художниці та художні колективи, як, наприклад, Михайло Коптєв і театр-студія «Орхідея». Це радикальний перформативний митець оригінальний з Луганська, який тепер живе в Києві. Також художник Вова Воротньов, представник в минулому графіті вуличного мистецтва і райтингу, а сьогодні концептуальний художник. Також Давид Чичкан, також Дана Косміна і колектив «Пілорама». І багато інших якби, людей. Що в цьому випадку я називаю документалістикою участі? Наша знімальна група, на жаль, фактично не мала змоги брати участь фізично в створенні цього простору і в створенні цієї ситуації, адже наші руки і голови були зайняті, власне, створенням фільму. Але фільм як такий, так, як документація процесу, але також його осмислення, він, як на мене, став інтегральною частиною самого цього процесу. Тобто він
брав також участь у створенні тієї реальності, яка виникла на вулиці Петрівській у 2016 році. І я дуже якби радий тому, що сьогодні, у 2020 році, ця мистецька окупація вулиці Петрівської триває. Щоправда, в трохи іншому вже форматі, ніж це відображено у фільмі. Але, в принципі, цей процес і це, якби ця окупація виявилась чимось тривким і таким, що залишилося в структурі міста надовго. Лекції-подкасти до дня відкриття Центру сучасної культури в Дніпрі.